Добрий день, мої любі читачі! Сьогодні я хочу познайомити вас з книжечкою Галини Манів «Киці мандрівниці». Почитаємо, як усе почалося. Жили собі дві киці – Муля і Манюня. Манюня була сіренька з чорними смужечками. Муля ж була чорна-чорнісінька, без жодної цякачки. Киці дружили і часто ходили одна до одної в гості. «Манюню, я знайшла на килимі грошик. Їдьмо до Рима!» «Їдьмо! А де це?» «Це в Італії. Країна така», – пояснила Муля. «Неси карту, покажу». «Ой, яка гарненька! Але ж ми не вліземо в цю Італію!» «Це ж карта! На ній навмисно малюнки маленькі, щоб усі-усі країни помістилися. А насправді Італія велика! Ми поїдемо туди на автобусі». Киці сіли в автобус і поїхали. Ось їхали вони, їхали, аж бачать велике місто. «Це вже Рим?» – запитала Манюня. «Ні», – відповіла Муля, – «це Відень. Тут знаменита опера». «Опера – це театр, у якому співають. А що таке театр?» «Театр – там, де грають». «Ой, Мулечко, я так люблю гратися! І коли мені Маркіс на дереві співає, я теж люблю». «Ні, Манюню, ми не гаятимемо часу. У Римі теж є опера, там подивимось». І киці поїхали далі. «Рятуйте! Хто може? Рим тоне!» «Тихо, Манюню», – заспокоїла й Муля. «Це не Рим, а Венеція. І зовсім вона не тоне, а стоїть на островах». Яка чудова була мандрівка! А якщо вам цікаво, чим закінчилася ця історія, приходьте до Національної бібліотеки України для дітей і почитайте корисну казку про киць-мандрівниць. Si lo so che non c'è luce in una stanza quando manca il sole, se non ci sei.